Йде перевірка бомбосховищ і укриттів по місту Житомиру. На даний час у нас 521 приміщення. Йде перевірка по їх готовності. Не всі вони готові. Тому от, фактично десь по 20 приміщень на день ми перевіряємо і будемо надавати списки приміщень, які не готові. П'ятницю ми перевіряли, да? 10. Із них 6 відповідали, 4 не відповідають. Я підтверджую, що сьогодні у нас працюють групи, які надають допомогу балансу утримувачам, який же спосіб, як має виглядати, яким вимогам відповідати це найпростіше укриття для того, щоб громадяни могли безпечно перебувати в ньому при певних видах надзвичайних ситуацій. Не при всіх, при певних видах.